Від Великої війни з Росією Європу відділяє лише Україна. До того ж, як фізично стоїть на шляху Росії перед Польщею, Румунією, Молдовою, так і більш образно відтягує на себе російські ресурси, щоб та не відкрила новий фронт. Західні розвідки вже навіть називають можливі терміни для початку нової російської агресії. Та чи може Європа уявити собі, що відсвяткувала своє останнє мирне Різдво? Що 2026 може стати для неї останнім мирним роком, бо доведеться воювати з Росією? Чому війна в Європі цілком реальна? З чого вона може початись? Чи обов'язково Росія чекатиме паузи у війні з Україною? Пояснюємо. Напад Росії на країни НАТО можливий протягом наступних 3-5 років. Про це казав генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Подібні заяви робила данська розвідка, генеральний інспектор німецького Бундесверу, очільниця європейської дипломатії ЄС Кая Калас, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, європейський комісар з оборони Андрюс Кубілюс. А в аналітичному звіті Атлантичної Ради йдеться про ризик нападу Росії на країну-члена НАТО вже у 2025-2026 роках. Дані німецької розвідки теж говорять про можливість російського нападу на країни Балтії або Фінляндію з 2026-го. Картина відверто тривожна, але принаймні це тверезий погляд на реальність. Як то кажуть, визнати проблему – це вже крок на шляху до її вирішення. У листопаді 2025-го генерал Збройних сил Німеччини Зольфранк заявив, що чекати обмеженого нападу від Росії можна хоч завтра. А всередині грудня 2025-го німецький канцлер Фрідріх Мерц промовив вголос те, у що західний світ досі не дуже хоче вірити. Він сказав, що, цитуємо, «Путін не зупиниться на Україні». Він навіть провів паралель з 1938 роком і Мюнхенською угодою, яка мала умиротворити Гітлера, але лише посилила його імперські експансіоністські амбіції, що в свою чергу призвело до початку Другої світової війни. Про це казав і конгресмен-республіканець Дон Бейкон, а також незалежний сенатор від штату Мен Ангус Кінг, коли всі обговорювали той самий принизливий для України план з 28 пунктів. Для українців такі порівняння вже очевидні і не нові. Від того, чи Захід теж це визнає, може дійсно багато змінитись. Поки ми розмірковуємо над тим, чи це можливо, і коли саме Росія вже здійснює агресію проти Європи. Бо як ще назвати те, що російські дрони літають над країнами НАТО, як у себе вдома? Тож так, Європа вже знає, що Росія не зупиниться і що прогнози зовсім невтішні. Але чи стоять за всіма цими словами конкретні дії? Так, якщо коротко, Європа нарощує оборонні витрати. Європейські лідери домовились довести відповідний показник ВВП до 5% до 2035-го. Про це говорили і на саміті НАТО влітку 2025-го. Неможливість покладатися на США на всі 100% підштовхує європейські країни формувати колективну систему безпеки і посилювати оборону. Збільшуються армії, резерви, створюють спеціальні фонди для фінансування зброї, триває праця над спільними закупівлями. НАТО більш активно розміщує війська на східному фланзі. І, звісно, триває і нарощується європейська допомога Україні. Якщо у 2021-му видатки на оборону країн ЄС становили 218 мільярдів євро, то у 2025-му це вже понад 380 мільярдів євро разом з озброєнням для України. Вперше в історії Євросоюзу цей показник сягнув вище 2% від ВВП. За абсолютними показниками лідирують Німеччина, Франція і Велика Британія – великі країни з великими економіками і ВВП. Але за інтенсивністю зростання витрат на військові потреби вперед виходить Польща. Суттєво збільшили свої оборонні витрати країни Балтії – Литва, Латвія, Естонія. Активну роль все більше відіграють нордичні країни – Данія, Фінляндія, Швеція, Норвегія. Країни Південної Європи – Португалія, Іспанія, Італія, Бенілюксу, Балкан та Австрія – трохи відстають. Ймовірно, попереду нас очікують нові плани, нові ініціативи груп країн всередині ЄС із залученням країн поза ЄС. Наприклад, Великої Британії, України, Канади, можливо, Швейцарії. Програму ReArm Europe перейменували в Readiness 2030. Вона передбачає досягнення повної військової, оперативної та оборонної спроможності до 2030
2030 року. Зокрема, за рахунок збільшення видатків на оборону, йдеться про залучення 800 мільярдів євро, створення коаліцій спроможностей, які відповідатимуть кожна за свій напрямок, повітряну і протиракетну оборону, логістику, артилерію, ракетні озброєння, дрони і протидронову боротьбу, кібервійну, штучний інтелект, військово-морські спроможності, сухопутну компоненту, авіацію тощо. Розвиток оборонних проєктів, спрямованих на захист Європи, відновлення і розвиток оборонної промисловості, досягнення 40% забезпечення військових потреб країн ЄС за рахунок європейського ВПК до 2027 року. У кінці листопада 2025-го американське видання The Wall Street Journal розповіло детальніше про секретний план Німеччини на 1200 сторінок, який та розробила на випадок війни з Росією. Роботу над ним розпочали більше 2 років тому близько десятка високопоставлених німецьких офіцерів. Згідно з документом, 800 тисяч німецьких, американських та інших військ НАТО відправлять на схід до лінії фронту. Прописано, як саме ці сили будуть рухатись і як відбуватиметься постачання. За словами високопоставленого військового офіцера і одного з перших авторів плану, цитуємо, «Мета полягає у тому, щоб запобігти війні, давши зрозуміти нашим ворогам, що якщо вони нападуть на нас, вони не досягнуть успіху». Що ж, це добре, що подібний план є. Головне, щоб він і надалі залишався секретним для росіян і їхніх друзів. Додамо ще кілька важливих кроків. Фінляндія, Польща, Латвія, Литва, Естонія вийшли з Отавської конвенції із заборони протипіхотних мін. Ці країни мають спільний кордон з Росією і будуть виробляти і використовувати протипіхотні міни для посилення кордону. Польща вкладає $2,5 мільярди в заходи зі зміцнення кордонів Польщі з Білоруссю і РФ, Калінінградською областю. Цей проєкт називається East Shield – «Східний щит». Німеччина розмістила 45-ту бронетанкову бригаду Бундесверу у Литві. Завершення розгортання 5000 осіб заплановано на 2027-й. В країнах Балтії будують систему фортифікацій та захищених підземних комунікацій на кордоні з РФ і Білоруссю. Відбуваються військові навчання, плюс реалізуються ініціативи зі спільного патрулювання повітряного і морського простору, плани збільшення кількості європейських бригад НАТО. Не зовсім про оборону, але про здатність бути єдиними у важливих питаннях свідчать 90 мільярдів євро фінансової підтримки для України, яку схвалив саміт лідерів ЄС в грудні 2025-го. Цей безвідсотковий кредит ми отримаємо за рахунок позики, забезпеченої бюджетом Євросоюзу. На жаль, лідери ЄС так і не узгодили репараційний кредит з використанням заморожених російських активів. Але найважливіше те, що нас не залишили без підтримки. А цього Росія хотіла ще більше, ніж зберегти свої гроші. Європейські лідери говорять правильні речі, а країни все більше мілітаризуються, бо небезпека від Росії очевидна і близька. Це нормально, скажемо ми з огляду на ситуацію. Ба більше, ми скажемо ще й «нарешті». Але ліві і праві популісти в ЄС вже намагаються цьому протидіяти. У хід йдуть всі можливі спекуляції, наприклад, про так звану змову еліт, які хочуть заробити, і ігнорують насущні проблеми простого народу. Про те, що держава має витрачати гроші на добробут, а не на війну. Щось на зразок «війна далека і примарна, а добре жити і їсти хочеться вже зараз». А ще мілітаризація нібито робить війну неминучою. Мовляв, Росія все це побачить, злякається за свою безпеку і вдарить першою. Власне, саме так росіяни і виправдовують свою агресію проти інших країн. І саме цей наратив розповсюджує російська пропаганда. Вони лише захищаються. Це зле НАТО хоче розширюватись на схід, тож довелось превентивно напасти на Україну ще у 2014-му. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан і міністр закордонних справ Петер Сіярто наголошують, що підготовка до російської агресії нібито робить цю агресію неминучою. Європа сама провокує Росію. Тому, на думку уряду Орбана, треба все робити навпаки. Знімати з Росії санкції, повертати на європейський ринок російський газ і нафту, зупиняти допомогу Україні і блокувати наш вступ до ЄС. Але справа не тільки в заявах окремих політиків.
На початку грудня 2025-го в Німеччині ухвалили реформу армії. Країна планує збільшити чисельність війська вдвічі – до 260 тисяч військових і розширити резерв на 200 тисяч військових. З 2026-го юнаки, які досягли 18-річного віку, мають заповнити анкету і відповісти на запитання про фізичну підготовку та готовність долучитись до армії. Дівчата також можуть заповнювати анкету. Якщо не вдасться збільшити армію як заплановано, можуть запровадити призов за потребою. Через це молодь вийшла на протести по всій країні. Пацифістські гасла були різними. Не треба слухати старих людей, війна руйнує, вона не в інтересах студентів, це провокація війни, маємо право на мирне життя. Такі точкові виступи можна було помітити і раніше. У жовтні 2025-го студент Ян Вагнер заявив, цитуємо, «Я б волів бути під владою Путіна в Німеччині, ніж воювати в Німеччині». На жаль, українці вже знають, що бути під владою Путіна теж означає воювати. Тільки вже в складі окупаційного війська проти власної країни. В Італії ультраліва організація Колектіво ді Фабріка теж проводила акції протесту. Представники руху заявляли, що мілітаризація континенту не має підтримки серед населення, а наратив про зовнішню загрозу є сумнівним. До речі, з ними протестувала екоактивістка Грета Тунберг. Є не одна причина для того, щоб принаймні частина європейського суспільства підтримала рухи проти мілітаризації та повелась на популістські маніпуляції. По-перше, як би дивно це не звучало, це звичка бути в безпеці і сприймати це як даність. Довге перебування в НАТО і під парасолькою США може обернутися нездатністю реалістично оцінити ризики. Після Другої світової європейці майже 80 років жили з впевненістю, що США їх захистять. І більше 30 років після розпаду СРСР думали, що їм ніхто не загрожує. За цей час виросли цілі покоління чоловіків, які ніколи не служили в армії і не проходили через інші формати військової підготовки. Відкинути в один момент всі свої звички, упередження і впевненість в безпечному майбутньому не так вже й легко. По-друге, значна частина суспільства має реальні економічні та соціальні проблеми. Це, зокрема, недоступність власного житла для великої частини середнього класу і розмивання цього класу як такого. Їм може здаватися, що подальша мілітаризація тільки поглибить ці проблеми. По-третє, так званий комплекс вини за колоніалізм у майже всієї Європи, нацизм у Німеччини, фашизм в Італії, а також травма Першої і Другої світових воєн. У ті часи рівень мілітаризації Європи і європейської економіки був дуже високим, що призвело до викривленого сприйняття причинно-наслідкових зв'язків. Кремль добре розуміє ці слабкі місця і використовує їх за допомогою операцій впливу, інформаційних втручань, агентів впливу, рефлексивного управління. В Європі загалом достатньо прихильників лівої ідеології, які щиро вірять в ідею пацифізму і вважають роззброєння шляхом до миру. Вони не довіряють уряду і національним елітам. Серед правих набирають силу популісти і євроскептики, які атакують ЄС і європейську єдність. Прикриваючись нібито захистом суверенітету від так званого диктату Брюсселя і євробюрократів, вони зривають формування європейської системи колективної безпеки. Можна уявити, яку реакцію викличе рішення про відправку військових з умовної Німеччини до Польщі чи країн Балтії для їхнього захисту від вторгнення росіян. Не виключено, що це будуть ще більші акції протесту, а потім і спротив мобілізації в умовах війни. В країнах ЄС чимало громадян не готові воювати навіть за свою країну. Захист союзників маніпулятори обов'язково оголосять втягуванням у війну і будуть далі спекулювати цим на всіх наступних виборах. Це, в свою чергу, посилить політичне представництво популістських, антиєвропейських, проросійських сил. Але з іншого боку, за умови реальної агресії, думка громадян щодо свого захисту може змінитись. Якщо люди відчують загрозу, то важливість мілітаризації стане більш виправданою і зрозумілою. Ми поговорили про Європу. А що, власне, сама Росія? Дані західних розвідок – це, безперечно, важливо. Та чи можливо просто, скажімо, з новин побачити, що вона дійсно готується воювати з Європою?
Попри те, що Росія несе великі втрати в Україні, вона не зупиняється у збільшенні армії, створює нові бригади і армійські корпуси поряд з Балтією, Фінляндією і Норвегією. За даними аналітиків, зараз на фінському напрямку будують дві великі військові бази. Новий російський армійський корпус в Карелії додасть ще близько 15 тисяч військових поблизу кордону з Фінляндією. До повномасштабного вторгнення в Україну Ленінградський військовий округ налічував лише близько 30 тисяч військових. Згідно з поточними планами, ця кількість невдовзі може зрости до 100 тисяч, плюс кілька сотень основних бойових танків. Нагадаємо, 5-мільйонна Фінляндія має 1300 кілометрів спільного кордону з Росією. Про підготовку до підвищення рівня ескалації, включно з військовим вторгненням та окупацією частини території, свідчать також наступні дії. Диверсії на об'єктах цивільної та військової інфраструктури, зокрема на залізниці, в аеропортах, військових аеродромах, складах озброєнь, в системах зв'язку. Наприклад, за 2023-2025 роки відбулася ціла серія диверсій з перерізанням інтернет-кабелів у Балтійському морі. У 2024-му росіяни підірвали підводні кабелі між Фінляндією та Естонією та комунікаційну лінію між Швецією і Латвією. Сюди віднесемо викритий і попереджений замах на гендиректора Рейнметал Арміна Паппергера, кібератаки, інформаційні втручання, операції впливу, втручання у вибори, порушення повітряного і морського простору, дронові атаки. Лише за 2022-2024 роки зафіксували майже 1500 так званих повітряних інцидентів. Вони включають перебування російських дронів, літаків, гелікоптерів, ракет у повітряному просторі інших країн, зокрема Польщі, країн Балтії, Румунії, Молдови, Болгарії. У 2025-му ця географія розширилась на Данію, Норвегію, Фінляндію, Нідерланди і Бельгію. У серпні літак Урсули фон дер Ляєн під час перельоту з Польщі до Болгарії зазнав GPS-спуфінгу, тобто підміни координат засобами РЕБ. Пілотам довелося саджати літак за паперовими мапами. У вересні 2025-го близько 20 російських дронів атакували Польщу. Для перехоплення піднімали авіацію НАТО. Ледь не через тиждень після цього 3 російських винищувачі Міг-31 12 хвилин перебували у повітряному просторі Естонії. Військові навчання на кордонах з країнами ЄС і НАТО, накопичення сил і засобів як під прикриттям навчаннями, так і без такого. У рамках навчань «Запад-2025» відбулася симуляція ракетних і потенційно ядерних ударів по країнах ЄС і НАТО та їхній інформаційний супровід. Застосування РЕБ для впливу на цивільну та військову авіацію країн ЄС і НАТО у Балтійському регіоні. Демонстративна зміна ядерної доктрини та інші форми ядерного шантажу. Ми бачимо, як Росія послідовно реалізує стратегію зі створення інструментів силового тиску на Європу, а також формує спроможності для військового конфлікту з однією або кількома європейськими країнами. Тут може виникнути питання, а чому Росія створює нові підрозділи і витрачає стільки енергії на інші країни? Вона ж може просто закинути всі свої сили в Україну і перемогти? На щастя, це так не працює. По-перше, логістика, підготовка, командування не дозволяють ефективно, як ми сказали, закинути все одночасно. Зараз, коли війна в Україні перейшла в позиційну, виснажливу фазу, масові атаки мають обмежений ефект. Накопичення сил і формування нових підрозділів – це історія з іншої глави. Вона про довгу підтримку тривалої кампанії. Блискавична операція США у Венесуелі з вивезенням Мадуро теж може запустити чи прискорити ланцюг небажаних подій. По-перше, Венесуела була ключовою ланкою російського впливу в регіоні, і Росія дуже обурилась таким неподобством з боку американців. Хто знає, чи захоче Кремль якось відреагувати, щоб теж показати силу. З іншого боку, є Китай, який придивляється до Тайваню. І якщо він розпочне там військові дії, то, скоріш за все, буде тиснути на росіян, щоб вони, в свою чергу, тримали в напрузі Європу. Про це казав генсек НАТО Марк Рютте в інтерв'ю німецькому виданню Bild. Але загалом, якщо говорити про те, як зрозуміти, що Росія справді планує атакувати, то формула не дуже складна. Якщо Росія поводиться так, ніби збирається почати війну, то, скоріш за все, саме це вона і зробить.
Особливо, якщо регулярно нагадує на всіх доступних платформах, що нападати ні на кого не планує і взагалі завжди тільки захищалась. Українці вже звикли до цієї брехні, особливо коли вона звучить з вуст російського керівництва. Але і ця брехня може бути різною в залежності від того, кому її кажуть. Путін дійсно хоче, щоб по всіх каналах крутили, як він зустрічається з Трампом, їздить на міжнародні заходи, а не тільки в Білорусь, Китай і КНДР. Росія мріє повернутись в коло головних світових гравців і ділити там сфери впливу. Але всередині Росії картина інша. Там вони воюють з НАТО та Західним світом, який хоче знищення Росії. Як саме може початись нова хвиля російської агресії в Європі? Можливо, в Європі думають, що російські танки просто почнуть рухатись в їхній бік, і вони зможуть побачити це заздалегідь і зупинити. Та, скоріш за все, Росія скористається одним з випробуваних прийомів зі свого великого арсеналу. Згадаємо кілька з них. І одразу помітимо собі, що тоді у росіян ще не було настільки просунутої інформаційної зброї, як зараз. Тобто вони не могли підсилювати свої дії через соцмережі і фейки. Майнільський інцидент – це радянська провокація, яку СРСР використав як формальний привід для початку радянсько-фінської війни 1939 року. Тоді уряд СРСР заявив, що фінська артилерія в районі Майніли випустила 7 снарядів по позиціях 68-го стрілецького полку на радянській території. Тож вони звернулись з нотою протесту до уряду Фінляндії і зажадали відводу фінських військ від кордону на 20-25 кілометрів. Фінський уряд запропонував провести спільне розслідування інциденту, а також заявив про готовність до переговорів про взаємне відведення військ на певну відстань від кордону. Вже через кілька днів після інциденту війська Ленінградського фронту отримали наказ перейти кордон з Фінляндією. У той же день президент Фінляндії Кьюесті Каліо оголосив війну СРСР. Наприкінці травня 1940-го СРСР звинуватив Литву у викраденні 2 радянських солдатів. Під приводом навчань радянські війська зібрались біля кордонів країн Балтії. Чисельність вражає – близько 435 тисяч людей, тисячі танків і літаків. 15 червня 1940-го радянські війська зайшли в Литву. Тоді ж загони НКВС напали на 2 латвійські прикордонні застави, спалили їх. Кількох прикордонників убили, кілька десятків людей взяли у полон. У нападах звинуватили жертв, тобто латвійців. 17 червня радянські війська вже були в Латвії і Естонії. Повстання в Угорщині 1958 року в СРСР оголосили, цитуємо, «контрреволюційним заколотом, інспірованим агентами Заходу». Зібрали альтернативний уряд з угорських комуністів-утікачів, стягнули до угорських кордонів величезне військове угруповання. Солдатам і офіцерам сказали, що вони відправляються боротися з фашистами. За оцінками ООН, радянське угруповання, яке вторглося до Угорщини, складалося із 75-200 тисяч солдатів. Вони влаштували справжній штурм Будапешту, як у часи Другої світової, з авіаударами та артпідготовкою. У вересні 1999-го в Дагестані, Москві і Волгодонську стались вибухи в житлових будинках. Загинуло майже 300 людей. Тодішній російський прем'єр Владімір Путін звинуватив у нападах чеченських, як він їх назвав, терористів. Так Росія почала Другу чеченську війну. На користь версії про те, що вибухи організували російські спецслужби, свідчить нестача доказів участі чеченців. А ще був цікавий інцидент у Рязані, коли підготовку чергового вибуху помітили мешканці. Було розслідування, і про це ще навіть відкрито говорили по російському телебаченні. Але влада засекретила усі матеріали. Звісно, не можемо не згадати і напад на Україну в 2014-му. Усе почалось з так званих «зелених чоловічків» у Криму. Росіяни зі шкіри пнулись, що переконати їх там немає. Це самооборона Криму, місцеві, інопланетяни, хто завгодно, тільки не вони. Військові без розпізнавальних знаків захопили аеродроми, урядові будівлі та заблокували українські військові частини. Росія провела незаконний референдум і роздала медалі своїм військовим командирам. Згодом Путін сам визнав, що це були російські спецвійська. Як бачимо, способів багато. Зокрема, Росія може розіграти і улюблену карту з захистом російськомовного населення або етнічних росіян, яких переслідують десь в Балтійських країнах.
Саме напад на Балтійські країни зараз вважається однією з найзагрозливіших можливостей, а найвразливіше місце – Сувальський коридор. Це 65-кілометрова смуга землі, яка з'єднує країни Балтії з рештою Європи через Литву і Польщу, а також за необхідності з силами НАТО. Майкі Кей, колишній пілот британської армії і військовий стратег, каже, що зараз Калінінград з'єднаний з Росією напряму тільки повітряним шляхом. А Сувальський коридор – це найзручніша для росіян точка на суходолі, щоб з'єднати своє місто з Білоруссю. Таким чином, через Калінінградську область і Сувальський коридор Росія може спробувати заблокувати країни Балтії. Якщо Росія спробує реальний наступ, союзники мають активувати 5-ту статтю Уставу НАТО, але потрібна єдність в рішенні. Згідно з розрахунками експертів, Польща і країни Балтії вимагатимуть жорсткої відповіді, а інші можуть спочатку намагатися стримати рішучі дії. Про те, хто в Європі може виявитись слабкою ланкою перед лицем російської агресії, ми розповідали у своєму відео. Враховуючи, що Фінляндія та Швеція тепер в НАТО, роздратування Росії, як і фронт в північному напрямі, суттєво розширились. Тож не можна виключати і напад на Фінляндію або Північну Європу. Деякі військові аналітики вважають, щоб вийти в Балтійське море, Росія може провести операцію проти Фінляндії або захопити острів Готланд у Балтиці. Експерти Атлантичної ради кажуть, що цілком реальна швидка обмежена операція. Наприклад, невеликий прорив через кордон Естонії чи Латвії, щоб викликати відповідь НАТО. На міжнародній конференції Defending the Baltics в листопаді 25-го погодились, що нова російська агресія, цитуємо, навряд буде схожа на 2022-й. Вона буде нетрадиційною, гібридною, з кібертерором, саботажем, дезінформацією і спробами послабити суспільну єдність НАТО. І, власне, гібридні атаки, які вже тривають, вже можуть вважатися агресією. Її ще можна назвати допороговою. Формально країни НАТО нібито не мають підстав для ударів по Росії. Вони старанно уникають ескалації, не атакують порушників повітряного чи морського простору. Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен сподівається, що всі визнають те, що гібридна війна вже йде. За її словами, всі ці російські диверсії і провокації вже скоро можуть спалахнути в будь-якій країні. І загроза лише одна – це Росія. А отже, треба бути готовими відповісти їй на це. Президент Європейської ради Антоніу Кошта зазначив, що такі атаки – це, цитуємо, яскраве нагадування про те, що ми повинні прискоритися та поглибити наші зусилля. Він також підкреслив, що зараз будується Європа, яка здатна ефективно, автономно та разом реагувати на сьогоднішні та завтрашні загрози. Росія поступово зсуває червоні лінії. Чи є десь межа, за яку не можна заходити? Яка буде реакція НАТО? Занепокоєння, посилення ППО, підняття винищувачів, збиття чужинців, оголошення війни? А як відреагує населення? Поки однозначних відповідей немає, можна продовжувати тиск. До того ж, порушення повітряного простору європейських країн – це розвідка і тестування спроможностей НАТО, а також тренування російських військових та відпрацювання сценаріїв атаки. Сьогодні відпрацювання, а завтра вже сама атака. За допомогою атак, провокацій і диверсій на Європу росіяни тиснуть і психологічно. Вони піарять російську зброю і російську армію, а раптом вийде змусити європейців здатись ще до нападу. Росія настільки викликала міф про свою непереможність, що на початку повномасштабної війни світ не вірив, що Україна дійсно дає відсіч. Загалом стратегічна мета Кремля полягає в тому, щоб зруйнувати євроатлантичну і європейську єдність, тобто НАТО і ЄС. Північно-Атлантичний альянс тримається на вірі в те, що він здатен забезпечувати безпеку всіх членів. Якщо Росія нападе на якусь країну, окупує чужу територію, а збройної відповіді від союзників не буде, віра в НАТО зникне, а відповідь може затриматись, зокрема через бюрократію, нерішучість, спроби керування ескалацією, протестні рухи проти втягування в чужу війну. Це вдарить і по довірі між партнерами по ЄС, що для Росії означатиме руйнування ворожих союзів. Ну і говорячи про нову російську війну, треба врахувати і те, як складатиметься, так би мовити, стара війна з Україною. Мало ймовірно, що Росія зважиться відкрити новий фронт просто посеред активної фази бойових дій. Більш ймовірно, що вона й далі працюватиме над послабленням Європи гібридними методами і уникатиме прямого масштабного наступу, поки це можливо.
А може Путін остаточно зійде з розуму, і тоді вже щось прогнозувати і чомусь дивуватись буде не на часі. Якщо ж воєнні дії в Україні заморозять на умовах вигідних Росії, у неї вивільниться багато ресурсів. Аналітики попереджають, у такому разі Росія одразу зосередить усю увагу на підготовці агресії проти країн НАТО. Захід матиме приблизно рік, щоб підготуватись. Так звана заморозка не відсуне загрозу, а лише дасть Москві час зібрати сили і напасти ще швидше. Ми ще не забули про план деескалації, яким США намагалися тиснути на Україну. І знаємо, що з нашої сторони дуже багато зусиль йде на те, щоб домовитись про щось прийнятне для нас. Але якщо під тиском Україні доведеться поступитися, може виявитись, що Європа дійсно вступила в свій останній мирний рік. Якщо Європа хоче зберегти мир, потрібно діяти негайно і координовано. Чи буде наступне Різдво мирним, залежить насамперед від того, наскільки Євросоюз і НАТО будуть об'єднаними і рішучими для стримування загрози. Зараз стратегія Європи полягає в створенні власних спроможностей для стратегічного стримування Росії. Європейці підійшли до прийняття, що США не готові воювати за Європу і захищати її від усіх зовнішніх загроз. Звучить добре, адже ніхто не сидить без діла і не чекає, що все якось налагодиться саме по собі. Та проблема у тому, що ці спроможності будуть здобуті за планом як мінімум до 2027-го, а загалом до 2030 року. І в Кремлі розуміють, що чекати до 2030-го, щоб напасти, немає сенсу. Навіщо ж давати Європі час переозброїтись і вийти на рівень достатній для стратегічного стримування? Тому ми повертаємось до того, що коли справа стосується росіян, то тут можливо все. Що робити зараз, крім всього перерахованого? Максимально підтримувати Україну грошима, зброєю, ресурсами. У тому числі починати фінансувати українську армію європейськими грошима. А ще душити Росію економічно, санкціями, ембарго, щоб у неї не було можливостей для відновлення. Якщо ж під час можливої паузи чи то заморозки війни в Україні Європа хоч частково відновить економічну співпрацю з Росією, цей ресурс обов'язково піде на нову агресію проти України, проти країн Балтії, Польщі чи реалізації інших сценаріїв. Дякуємо, що дивитесь наші відео, ставите вподобайки, пишете коментарі і радите наш канал своїм друзям і знайомим. А ми продовжуємо створювати для вас цікавий контент.